Как вкусно пахнет. Это еще попача. Ты гулял? День нас обстреляли. Все горить. Просто все горить. Прильоти такі були, що це капець. Ще там горить. Оцього горить. Все горить просто. Все держимся, горить. Держимся. І от ця дозання була ціла. Це набрушилося. Отак от. Кидають термічні бомби. Уже третє. Прекрасний вид з третього етажа. Тераса. Все погоріло. Ілюха вещи носить, загружає. Машини теж згоріли. Воронка, дивіться. Давай, Мишо! Армата! Пострел! Телефон живый.